Тристоронній годинник у центрі Тернополя є місцем зустрічей та побачень для мешканців міста різних поколінь. Унікальність цієї пам'ятки полягає в тому, що це другий у світі часомір, який є тристороннім та з відкритими стрілками. Перший є у Франції. В Україні від нас він тільки один. Кругом робить чотиристоронні, вони легше, легше виготовлені, тому що на чотиристоронні легше робити, чим на три. Тут дуже цікавий механізм. Годинник з'явився в 1896 році. Прилад уцілів у Першу світову війну, проте під час боїв 1944 року був знищений. Сучасний аналог у 2014 році відновив львівський майстер Олексій Бурнаєв. У реконструйованому годиннику він застосував сучасну технологію, яка дозволяє регулювати час за допомогою супутника, а також відбивати мелодію курантів, регулювати звуковий діапазон. Мені мер дав відкритку таку стародавню, чорно-білу, на якій було намальовано, сфотографовано стародавній годинник. І фактично, то, що може хтось, не знаючи, казав, що годинник побудований на основі стародавніх креслень, ніяких креслень не існувало, була одна така поштівка, і по тому малюнку годинник був відновлений, реконструйований заново. Олексій Бурнаєв більше 20 років працює годинникарем. Майстер виготовив годинники для більш ніж 70 міст України. У мене багато міських рад, ратуші, Івано-Франківська, Хмельницького, дуже багато, Кам'янець-Подільського. Тобто практично всі нові годинники, які за останні 20 років з'явилися, то вони належать мені. Що найбільше люблю в своїй справі, а коли приїжджаю, і все справне. Для того, аби годинникові механізми справно виконували свою роботу впродовж років та не виходили з ладу, майстер час від часу навідується з профілактичними оглядами. Тернопільський годинник він перевіряв 3 роки тому. Каже, зараз пристрій у задовільному стані, попри те, що йому довелося пережити часті відключення світла під час війни. Треба трошки його обслужити, тому що якщо навіть машину не ремонтувати 3 роки, то можуть бути погані наслідки. Як бачите самі, там треба трошки циферблати помити, поміняти лампи, змастити всередині. Коли не прополювався, він починав йти і доганяв свій час, а люди не розуміли, що таке. Він знову поламався, він неправильно показує годину, а він доганяв, поки не йшов того часу, який був на даний момент, і потім показував правильну годину. Фахівці сподіваються, що годинник з 3 циферблатами у Тернополі ще багато років нестиме свою основну місію – вимірювати міський ритм життя і бути головним місцем для зустрічей і побачень.